хлопчикам та дівчаткам. Мої вам вітаннячка усім шанувальникам живої природи. Сьогодні, дітки, ми розповімо вам про хом'ячка. І не тільки розповімо, а ще навчимо вас, як потішити свого маленького дружка смачним десертом. Саме ось такого хом'ячка найчастіше тримають вдома. Недорогий в ціні і невибагливий в їді. Між іншим, хом'як займає третє місце за популярністю після собаки та кота. Ці кумедні тваринки випромінюють тільки позитив, а втім, переконайтеся самі. Сподобалось? Тоді продовжимо. Але спочатку давай, Юлечко, з'ясуємо, звідки ж родом ці милі пухнастики. Адже, мабуть, і власники самі нічого не знають про своє звірятко. Ще ж тоді уважно слухаємо. В природі хом'ячки водяться в степах та на полях. Там на широких просторах вони риють не просто нори, а прокладають довгі, глибочезні тунелі. І там, глибоко під землею, увесь день сняться їм солодкі сни, адже вони страшенно сонні. І тільки під вечір, добре зголоднівши, вилазять наверх, щоб підживитися. Ще в 19 столітті англійський зоолог, подорожуючи з Сирії, побачив ось такого маленького пухнастика. І так він йому сподобався, що зоолог забрав його з собою та вирішив приручити. І йому це вдалося. Хом'ячок швидко звик до домашніх умов і став дуже ручним. Хом'як означає жадібно збирати. Досить цікаво, але це насправді так. Весь цей час, доки він не спить, він жадібно збирає усі запаси і складає їх у свою хатку на чорний день. Адже природа навчила його до скрутних часів готуватися ще змалечку. Погляньте, скільки б ми не давали йому їди, він це повизбирує до крихти і ховає в щоки. З набитими щоками він виглядає дуже смішний. А хочете, щоб і у вас вдома поселилося таке маленьке чудо? Тоді вам доведеться виконати декілька правил. І до вашої уваги – хатинки для тваринки. Привіт! Звичайно, якщо ви купили хом'ячка, тоді вам потрібно купити й клітку, аби змайструвати її самому. В клітці повинна бути хатка, в якій хом'ячок буде спати та зберігати свої запаси, і поїлка з ватою. Також повинна бути терса. І також просто необхідно прикріпити ось таке колесо, щоб він міг робити зарядку, тобто бігати. І запам'ятайте, клітку треба час від часу чистити. Краще це робити один раз на тиждень. Тож, якщо ви будете дотриматись цих правил, тоді успіх вам гарантовано! Що ж, давайте перевіримо. Клітка у нас є, поїлка і хатка також є. Тож тепер, Дмитрику, можна переходити до знайомства. І піднесемо нашому звірятку подарунок. А це справжнісінькі хом'якові ласощі. Квіточка кульбаби, листочки кропу або звичайнісінький горішок. Не відмовиться він також і від шматочка яблучка, груші чи шматочка моркви. А також підійде гарбузове або соняшникове насіння. Все це хом'ячки дуже люблять. Тільки ні в якому разі не давайте йому солодощі.
чи картопляні чіпси, адже це йому тільки зашкодить. Зрозуміли? Молодці! Хоч і малий на зріст, та зуби гострі має, ними все він скрізь пиляє. І це не дивно, адже він гризун. Тому якщо у вас вдома живе хом'яр, то обов'язково давайте йому для сточування зубів чорний черствий хліб або гілки з дерева. А якщо ви дуже захочете випустити свого улюбленця побігати по кімнаті, то обов'язково слідкуйте за ним, адже ваші електричні шнури, а також меблі можуть опинитися в небезпеці. Звичайно. І пам'ятайте, хомячок дуже маленький і може легко проникнути в будь-яку шпарку. І тоді вам буде нелегко його знайти. А поки ви будете його шукати, гризун від радості згризе частину вашого гардеробу. Що ж, вирішувати вам! Я навчу готувати вас смачний десерт для свого улюбленця. Записуйте або просто запам'ятовуйте. Тож, нам потрібно дерев'яний шишавий брусочок довжиною 20 см, пшенична мука і вода. Також крупи, зерно, пшениця, кукурудза, а ще у нас є гарбузове і соняшникове насіння. Що ж, приступаємо до роботи. Спочатку робимо клей. Беремо муку і лємо туди трішки води. І добре все перемішуємо. У нас вийшла густа маса з тіста та води, тільки без солі та цукру. Погляньте! Тепер беремо дерев'яний тоненький брусочок і акуратно вимазуємо його клеєм. А тут вся ваша фантазія. Оліплюємо насінням соняшника або зернятками. І залишаємо підсихати. Ось вітамінна паличка готова. Запам'ятали? Все дуже просто. Хом'ячкові смачного! Спробуйте, у вас неодмінно вийде. І ваше звірятко буде не тільки сите, а й здорове. Думаю, вам сподобалось. Дітки, нам цікаво знати, а яка тваринка чи пташка живе у вас вдома? Тож пишіть нам, ми з радістю зачитаємо вашого листа. А я дякую за увагу і нагадую нашу адресу. Місто Калуш, вулиця Дзвонарська, 5, районне телебачення «Незалежність». Побачення, тому що я піду, якщо ти не даси мені це яблуко. Але ж я дам тобі це яблуко. До побачення, тому що я піду, якщо ти не даси мені ці цукерки. Але ж я дам тобі ці цукерки. До побачення. Тому що я піду, якщо ти не даси мені це варення.
тобі це варення. Ну, здравствуй, козлику. Я прийшов, щоб запросити тебе на лижну прогулянку. Ура! Мені буде тепло, якщо я надягну курточку. Мені буде тепло, тому що на мені курточка. Але курточці буде холодно. Мені буде тепло, курточці буде тепло, а кофточці? Кофточці буде холодно. А, мені буде тепло, курточці буде тепло, кофточці буде тепло, а шубці? Бідній теплій шубці буде холодно. Правда, ослику? Звичайно. Здається, в лісі потепліло. Шубка не замерзне, козлику. Ну, не хвилюйся. Розумію, що нічого не розумію. Ну не можна ж бути таким осликом. Ну як ти не розумієш? Ліс розповідає казку. Він говорить про те, які в нього шапки та шубки. І як йому тепло. Шапки та шубки. Шапки та шубки. Що з тобою? Хо! Та ти зовсім замерз. Зараз я помірую тобі температуру. О, я, здається, помираю. Ні, козлику, ти не помираєш. У тебе температура лише 1.5 м. А, я зовсім помираю. Не помирай, козлику. Я зараз поставлю тобі банки. Стривай, козлику, не помирай. Я зроблю тобі укол.
Отже, це через мене козлик простудився, і ось він лежить і зовсім-зовсім помирає. Ось так, тобі буде тепло. Здається, я не помираю. По-моєму, я навіть вже видужую. Знаєш, козлику, візьми мої лижі, адже твої зовсім старенькі. Спасибі, ослику. Я вже майже видужав. От коли ти зовсім видужаєш, ми підемо з тобою в ліс. І він нам розкаже, які в нього шапки та шубки. І як йому тепло.